ну, вагонку, підлогу. І то я, бляха, про це має бути вже на мотошнюрі. Де той фур, де той Ігорко? Ігорко! Бачиш співок? Догадайся, що то має бути. То я знаю, що це буде. Але треба, брат, треба цей. Або грабського наш станочок. А, ну так. Тато, я тепер знаю відкриватися, штукати ногами. Оце, це наш. Це Броніславовича. Просто я переробляв самі шпиці, калібрував райбером. І, ну, капіляр то пана Майстерчука. Станки по іскусству зі мною. Робоче місце. А це такий самий, як Артема. Модний. Чекай, він не зажатий, і тут рунець. Грабського. Треба там буде зробити ще. А то ні, тут ти шпиць. І мене інтересує. Шприц у тебе не такий, як у мене. Не такий? Побірший? Я не знаю. Ти справляєш. Я так поняв, що мені грабський свого дав. Ні, в тебе хороший шприц. У мене хуже. Гірше? По різбі просто. Комусь повезло більше. Комусь менше. У тебе є дуже дирка більше. А який в тебе сюди капіляр стоїть? Двоєчка. Товстий. Товстий лазить, так? А як літом, не жарко? Ну так, да, є таке. Тому міняти тут треба або рано, фактично, або ввечері, бо тому що сперма пересихає. Ти як вибір набираєш, буквально там... Увлажнитель. Ні, так я кондюк поставлю. Ну кондюк з увлажнителем. А що тебе, кондюк з мікроклімою зробить? Ну в принципі, так. Да. Ні, не зробить, ти правильно. Ні, у тебе шприц краще. Не такий, як у мене. Увлажнитель битовий, обичний. Він трошки тугіше, не здається. Да, це треба врегулювати. То що, знаєш, я ж не нічого, я тільки він привіз і він... Тут треба його просто 105 разів покрутити. Ну так, коню, понятно. А, той, що ти казав, популяри тянути. Він мені зробив, звісно, я тобі казав вже. Твоя? О, щось знак твого. Перша геометка встановлена. Ага. Да. Я тобі зараз деньги дам. От це така. Щоб це... А там уже договоримся, когда про. О, це, бачишь, такі як є. А, вот это вот сетку используют заодно. Да, да. Вот это дом. От, да, це вона груба, хороша. Я помню. Та сніми от уже железяку. Не, я вот тебя так вижу. Анализ, чистопородність. Треба зараз сідати. Ти представляєш, за скільки кілометрів я увидів. Ти теж досі це робиш? Производство. Це ж досить дорож. Точно. Ну. Це немає, виходить, повністю? Нема, так. Нема повністю. Бачиш, я вже навіть вон весь фізрожок набрав. Систему, матки вон стоять. Трутня нема, блін, як ти казав. Ти сказав би, я тобі італійки привіз. Та, в принципі, то заради цікавості було просто. Ну, так би ти не сказав, я тобі привіз, серйозно. І, до речі, Костянка, до оця. Я бачу, не шивали це все вже, все. Ні, вона нормальна, ото якраз та система. Ну, типу, жалоба. Це Броніслава, так? Так? Але райбером перейдемо, все зроблено, то там відрігувати воно так в ідеалі буде ходити. Просто мені приходиться, коли я ловлю жалу, коли я відтягую, я мушу гачок вигинати так от зробити, в такому от положенні, бо в мене капіляр. Ні, не вискакую, абсолютно. Капіляр не входить. Не капіляр, бо якщо я зроблю так от, мені кут, бачиш? Так, капіляр зачекує. І все, я так наблотейку вже, мені ж так не словно привикав. Просто привик собі. Але, блін, з першого разу то мене, то Юра Вальчук винуватий, той мене опозорив. Вальчук, блін, каже, я чув, що ти станки колекціонуєш, блін. А мені стидно стало, та я, блін, якщо би ти хотів, тебе на коліні робив, пінцетом би. Типа, ну, підмахуєш. Я чув. Ну, ну, хорошо. Хорошо, так, зробив хорошо. Трохи душно тут вот, але вообще я лабораторію. І кошка відкривається, так. То все буде, хлопці, не... А! Ну, це ж, отут. А тут, пацани, буде. Тут буде ще його зразу. Так, а подожди, давай тут та закінчим. А тут лежанка. Це лежанка виховательки іменно. Виховательки, щоб я міг завжди мати матку під руками мені було. Ізолятор туди. Що? Дякую, сіночку. А то ти низько літки зробив. Ні. Ну, там 20-ка дошка буде, на п'яту потеку. Ти ж не так. На фанеру можна додати. Смисно, тут нема. Ні, я на брусок на 30-й робив. Ну, в принципі, так. Але що нема смисну? Почалося. Тут, Саша, оп. А, кажи матку, гвалтуємо матку. Ми гвалтуємо. А тут іменно, я хочу гвалтуємо матку. Тут іменно буде, от повністю ставлю ту стіну.
нуклеусів. Один ряд, другий ряд, третій ряд. І та стіна. Відповідно, я завжди собі вийшов з лабораторії. У мене матки закриті. Володінька, вважай, бо зараз впадеш, синочку. Падаєш, куди потуда поїдь собі. І, коротше кажучи, я собі вийшов, я запіднив матку, поставив сюди, пішов далі працювати. Нафіга мені бігати по сходах туди-сюди. Я тут от маю собі, я тут запхаю 50 нуклеусів. Спокійно, спокійно. Ні, там буде тільки тренажанка. Але прикусу, нафіга мені смисл бігати кудись, як я собі тут поставив, пішов. Проте, я собі взяв нуклеус, номер 67, матку бак поставив, пішов на місце. Просто багато не зробиш, але це... 50 штук вилазить, це аж на раз. Єдине, що чола буде вилітати, як ти будеш тут відкривати. Вікно. Там буде вікно, воно вже стоїть, але то я типу переставлю. А, пацани, ото я зловив був руя на голому дереві, нічого не було абсолютно. От так от він жив. От без ніякого дупла, без нічого. У мене під ловушки таке було. Але, блін, прикол в тому, що це була бджола повністю жовта. Ну, такої жовтої, як я кордон. Та то від Ігоря Фурсика прилетіло. Блін, втікли вони від нього. Роботи його цим дикопосом. Щоб не з'їли, ідеш поїхати. Вже так, пріоритет. Короче, просто давайте ви... Чекайте каву. Полетів уже? А що це? Що це ти зробиш з цими... Настойки. Вускової молі. Це мені якраз на вускову міль. Вони всюди доходять. А що ви робите з цим ящиком? Засипаємо завдяки такому Івану Кокору. Джолу. Дуже зручно, дуже якісно, гарна робота. Вообще 600. Є, ну багато їм. А ось, диви. Я понял. Молодець. Там все зроблено. Десь воно там ета. Зачіпається? Ні, там воно просто не роздроблене. Воно не роздроблене, воно... Ось, бачиш, тут ще лайба ось. А, о, молодчинка. Погано вона, тільки я її наніс. Це торгові знаки, все так поворотно. Алло, да. Я її навіть не рухаю. Ти як сказав мені? 800 баксів. Та ну грабські. Вот это вот, поляки делают. Ну же ж это, сеттай. Поляки делают, сколько ты сказал? 800. А Теплов за сколько по крючочку делал тогда свои? 4000 гривен в Риме. Даже дешевле тогда были, по-моему. В общем, матку у матки. Сейчас все покажет. И вот этим капилляром вводят сперму. А дозируют? Или сколько лет? Там есть. А вон шприц. Вон шприц дозируют и по шлангочке. Вот вон, все, пошел мне, процесс. Мне все интересно, да. Мне интересно, как это туда, эта сперма. О, это круто. Я ж показывал. Это уже понятно. Вручаю. Так, весь процесс пошел. Просто типу бутафорію зроблено. Смотри, бачиш, редуктор не працює добре. Богдан передає продавцю заказаний станок. Блін, не. Ладно, будемо зараз робити так, як вона... Ну що, будемо трутня доїти, да? Та нема трутня, блін. Чи ти мені не сказав, тобі італійський чесно. Дівчата кожі побачили, як трутня доїти. Смотри. Вже? Ти посмотри, як... Зараз ми дамо їй наркоз. Ти посмотри. Я все це видел 100 раз. Зараз вона заснає і там такий кінський наркоз. Ну це сісти треба. Да. Возьми так, стул. Ти так не це, так що, ви там наркоз ставите? Ну да, зараз. Дай вогу кислота. Дай тати. Дай тати. Зараз вона. Дай бутафорію. Синуля, дай просочка. Десь сядь на диванчик. А зачем їй наркоз? Щоб вона заснула. Щоб її відкрити оце. Реально камеру відкрити, відповідно. Порвати. Не заснула. Порвати. Вона ж, понімаєш, сопротивляється. Тогда. Що? А. Она не заснула. Чтобы... Не отвлекайте. Не отвлекайте мастера. Ну что там, блин? Подожди. Сейчас. Вот это да, это вообще ты шланг зараз. Это он извините, шланг. Нет, это он ему все равно, она наповнюється має, або добре не закритий, знаєш що? Ну вона не спить. Вона не спить, я сам бачу, що вона не спить. Зараз вона почне спати. Да, ось вона вже починає. Спать її колибелю. Чоловік не підтримує. Ну, давай, дурочка. Христинка! Христинка, поклади. Постав, будь ласка, штани. Чекай, бо я взагалі мікроскоп розрегульований, я навіть не дивився останній раз. Тату, розумієш, що це є лінійка? Душно. А то дуже душно. То як зараз, якщо жара йде, бляха нагрівається? Так, а ти ж в теплий, що воно, блін? Я зараз дуплю, як так курить.
Богдан, ти ж утепляв. А утепляв, але бляха все рівно нагрівається. А де ж ти, зараза? Женя, ти посмотри, як гвалтують матку. Що там живе? Де ти відео? Я ні, не сюди. Чухнув в сторону, де сюди. Я знаю! Чи постраті? Це, ну, Саша, то по книжкам. Ну все, Демир Саша, ти все. Трохи руки трохи. Я вже відвиг. З усіх сторон камери. Ні. Ну що це, все, швидко, по пихах. Короче, захватывай ее жалоб, почищу. Вот так вот. И открываю ее. Вот. И, до прикладу, раз, и вводимо. Образно говоря. Да, неудобно в тебе зроблено. А то треба вертати, знаешь, типа вот получается. О. О. И вводимо. Грубо говоря, ну типа, вводим. Все. І якщо вона сперма, якщо виходить обратно або збоку виходить, значить ми не туди попали. Якщо нормально вводиться, все 8 мікролітрів, там 15 мікролітрів лається свободно навіть. Загляну, воно в тебе розцінилося. І чуть-чуть може мікроскоп поверне, чуть-чуть може, подивися. Так, підписуйте, майстер-клас від Паланочки. А, бачите, те я щось... Ось у тебе якісь завузькі. Я... Та ти красив, так? Бачиш, а, він тебе закріплений? З одної сторони, чуть-чуть повертай, або самим штативом проверни. Осторожно. Дай. Якщо щось, якусь мішає... То тобі я так не мішаю? Все, хорошо. Я йому щось купив на дощі. Якщо Ваня мені привезе, він щось старий вимахувався. Так, я короче не бачу мотку. Ну ти ж ти вже привик до свого станка. Ти не привик, я тобі ще раз кажу. За діло привик. Діло в тому, що це трошки туговато ходить. Воно туговато ходить, так, але я вже привик. Пол Харкова там. Я не бачу мотки, вона в мене, короче, аж там десь. А ще лучше підписати. Тут її бертаєш, чуть-чуть штатив, от, маєш. А, блін, та логіка почти, все. А, от чим ціна вопроса. Як бабка казала, труси, так ти кажи, що ти пісяти хочеш. О, оце правильне рішення. Ну. Так. Там вона вже ужила, там вже, блін, генерал. А редуктор, я ж тобі казав, що редуктор. Тут треба вловлювати мисль, думку і руку. Да, воно вже жопу. А ми потім її іскусственне дихання. Вона сама дишить воздухом, у неї углекислий. Ото якраз власне що взяти. Є контакт. Є, нижче горіча, чи візьмо. Є, пішло. Підтяни до горечу. Ну, блін, а він те так туго, що... Я зробила її шовник. Я просто розумію, що... Блін, ти розумієш, я беруся рукою під це і бачу, що сюди... Тому просто вдома і мені... Підрегулювати становище. Та я вже привик. Я ні разу не зачепив, чесно. Ні разу. Ти собі уяви, просто я себе зловив на думці, що іменно там руку пхати не фікшо. Просто самі пчели по себе не видержують. По углекислому газу очень мало. Предельные, скажем. Так. Да. Физика, вони не можуть, бути, тому що вони фізіології, в них зовсім інші, вони не дозволений організм. Оце, короче, робить той станок, той краще. Ні, та то як у нього понятно, що краще. Але такий процент на таким гвоздодьорі. Ні, нормально. Ні, якщо воно робоче, просто не дуже. Він, понимаєш, ну, сильно так. Через лет 5 будуть нові станки. Ні, ну як? Що витягти вже як музейний? Так, аж. Теоретично, так. Все, нормально. Витягуй тобі до матка. І так і вже капот. То оси ще пошаркали ноги. Вона вже, бачиш, без коготків. Оси вже пошаркали. Ну це така, це як. Пробуй. Короче, літай. Молодець, Богдан. Дуже гарно в тебе вчила лабораторія. Я не понял, що там у мене стільки фотографій. Это я на якусь там щелкал. Я щелкал. Ви найкращого. Ви найкращого виберете, і остальные удаляйте.
так оптимально. Короче, задумайся. Мені теж подобається постройка. Медленно, але медленно. А оцей ящик вообще подобається. Є там зараз буде. Що я побачив найкраще, це оцей ящик, оце тут. Так, так. Так. Мама спекла, синочка. Диви, ніфіга собі, що ж вона обнагріла, в мене вуху шарила. Ніфіга собі, що ж туди зробити? Дари. Ну, вибігли. Скажи. Ти думав, що ще забираєш? Ніфіга я не забираю, мені не можна забирати, це все твоє, чувак. О, компресор, у мене маленький компресор. Ще компресора нету. Ну я для степлера. Молоточком. О, бочоночек. Не, хорошо все. Я до такого не дошел. Дошел только за пакетом. Не, я пакеты смотрел пакеты и понял, что ты же купил. Я делал пакетами, налить, закрутить. Да, сложно. А ведерко стоит 10 гривен, а поилка 60 гривен. А самому есть дерево. Одной рукой неудобно. Про второе я сказала слово. А что там? Тихо вас снимает YouTube. Получаєте. 145 на двоє. Це такий, ну, це такий формат. У мене такі, це я не граю. Що за повозки? Руденкові. Я, чесно, хлопці, ворогу тепер не пожив. Хлопці, це не діло, Богдан. Це треба буде мати, це не треба, ці повозки.
Короче, я ушел. На фронт. Короче, дві матки в цій війні. Лишилося. Я не знаю, з якого ми. Я обидві мічені. А тут? Так, і дві мічені. Причому це я нечайно її з'єднав. Ну таке буває. Головне, що удачно. Виходить, розумієш, чому фішка? Тут я собі дно зняв з тамтого нуклеуса, корпус поставив, і типа це виходить 4 даданівських рамок. В принципі, 4 даданівських рамок зимують. Зимують. Ну все, і тут того хватає з головою. О, так тобі й треба. Так, а Богдан, реакції нету. Ну, у мене теж немає реакції. Буде. Ні, ну, з іншої сторони, от смотри, я ж не знав, що воно на печень дає, на почки дає. На глаз дає. В роговицю може попасти. А в око попаде піпець? І піпець, да. І нема. Ну, ладно, якщо в піпець попаде, то буде... Доктор, каже, ви опухоль лишіть, але біль зніміть. Кузьміч, ну скажи пару слов для Ютуба про гості в Богдана 1. Давай інтерв'ю, ну пошли. Вон там, на фоні гор смотри. Давай, на фоні гор. Ні, там плохо, плохо, пошли. Два слова. Я вам скажу про геоточку. Давай, все, пошли. Два слова в Ютуб про гості в Богдана 1. Львівська область. Місто Перемишляни. Перемишляни. О, нормальний вид, все красиво. З роликом зразу. В гостях у Богдана один. Богдан, іди сюди. Надо ж тебе показати. В гостях у Богдана один. Хором на тачку. Перша геоточка встановлена. Следующая у пана Михайла. Нуклеусний парк. Воспиталки. Ну і племматеріал, я так кажу. Да? Правда, у нас тут, як не крути, як не вертей, кормова база дуже погана. І відповідно, назвати, скажімо, це сім'ями, для вас це, можливо, складно, бо тому що у вас, до прикладу, серпень, вересень, місяць, липень, у вас кормова база хороша, а у нас липень, нічого, ноль, вересень, то саме, серпень, то саме, відповідно, у нас не йде нарощення на зиму. Якщо, до прикладу, максимальна карніка нарощує 8 рутівських рамок, це максимально. Це максимально. Ну і, відповідно, кормушечки. А це ні, це не кормушечки. Ну так, це кормушки. 100%. Корпус пустий, ставиш сіно так, і так, все, так. Нормально. Так що ось таке. То це один із тучків. Бо таких є 3 штуки. Це найменший вдома, бо тому що сусіди більше. Ну і, відповідно, от лабораторія. Ну, лабораторію ми вже показували. Були. Да. Фотографії будуть доповнительно виставлені. Дякую вам, Богдан, за увагу, за те, що прийняли йдемо нас в гостях. Ідемо пити каву. І не тільки. Два слова. Ваші враження, будь ласка. Наші враження. Ну, ми положительно в шокі. Тоже два ряда. В першу чергу порядок, чистота. Молодец. В лабораторії теж все шикарно, повний порядок. Вон, рост. Все сложено, все культурненько. Повний порядочок. Короче, є у кого брати примір? Так, да, такого не беруть. Да. Відео. Десь ще писала. До побачення. До побачення.